Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, слава Ісусу Христу. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо найсвятіше серце Твоє, яке любов'ю до людей палає. Сьогодні в 10-ту неділю після світлого Христового Воскресіння, після Господньої Пасхи, Свята Церква святкує великий праздник, свято Божої любові, торжество безмежної Божої любові кожного року. Цю неділю, а перед тим 10-ту п'ятницю, ми дякуємо Богові за Його любов до нас, за Його милосердя, доброту і те все, що Бог зробив і робить для нас. Найдорожчі в Христі, браття і сестри, сьогодні коротеньке святе Євангеліє, але воно підсумовує цілу діяльність і місію Ісуса Христа. Воно нам пригадує, що так Бог світ полюбив, як каже Ісус. Це Він говорить до нас, що дав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог Отець, який в безмежній своїй доброті полюбив людину, ще заки сотворив її, а створив її на свій образ і подобу, вдихнув в неї віддих життя, не відкинув людини, коли вона згрішила, коли вона пішла за намовою диявола, сатани, коли людина, Боже створіння, Боже дитя, захотіло бути Богом. Їжте той овоч, не помрете, очі відкриються вам, будете як Бог. Людина захотіла стати Богом, що неможливо. Бог не одвернувся від людини, але ще в раю пообіцяв Спасителя, пообіцяв Месію. Бог посилає у світ свого Сина єдинородного, щоби світ не засудити, як каже Ісус, але щоби ним, своїм Сином єдинородним, світ спасти. Бог з превеликої любові до нас стається людиною, не переставши бути Богом. Ісус Христос, який воплотився з Духа Святого і Діви Марії стався чоловіком. В лоні Діви Марії прийняв тіло, стався людиною, став подібним у всьому до нас, крім гріха. Щоб наші гріхи взяти на себе, щоби страждати, терпіти і померти за нас, і щоб ранами Його, як каже пророк Ісая, ми були оздоровлені, вилікувані. Сьогоднішній праздник Божої любові підсумовує праздник Різдва Христового, те, що Христос прийняв тіло
і народився в вертепі Вифлеємі Юдейському. В хвилині благовіщення став людиною в лоні Марії і народився задля нас нашого спасіння. Сьогоднішній праздник підсумовує праздник об'явлення, богоявління, хрещення Ісуса в Йордані, від часу якого Він починає проповідувати Євангеліє всякому творінню. Подорожуючи містами і селами Палестини, закликаючи всіх до покаяння, до навернення. Сьогоднішній праздник підсумовує Христові страсті, смерть Його на горі Голготі, пролиття найсвятішої крові. Сьогоднішній праздник підсумовує установлення тайни Євхаристії, священства на Тайній вечері, коли Ісус поблагословив хліб і чашу з вином і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте моє тіло, це є, і пийте з неї, з цієї чаші, це кров моя нового завіту, що за вас, за багатьох, проливається на відпущення гріхів. Робіть це, каже до учнів, на згадку про мене». І від того часу по сьогоднішній день, властиво від зіслання Святого Духа, від П'ятидесятниці, коли учні благословляють і ламають цей хліб, і благословляють чашу, звіщають смерть Господню, і ми стаємось учасниками Тайної вечері Ісуса Христа і учасниками страстей Його і світлого славного воскресіння. Приймаючи тіло і кров Спасителя, цей найцінніший дар Божої любові і доброти, який Бог залишив у Святій Церкві для нас, для вірних, щоби ми могли сказати з апостолом Павлом: «Вже не я живу, але Христос у мені. Бо хто їсть моє тіло, каже Ісус, п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому, і я воскрешу його останнього дня». Сьогоднішнє свято підсумовує праздник Воскресіння, свято над святами і торжество всіх торжеств, Пасху Господню, свято нашої віри, свято нашої надії. Це свято сьогодні підсумовує праздник зіслання Святого Духа, прийняття Божого Духа апостолами, першою громадою християн, коли зродилась Свята Церква. Сьогоднішній праздник – це торжество Божої любові, за яку ми сьогодні складаємо Богові найщирішу подяку і поклін вдячності віддаємо за те все, що Бог зробив для нас, нашого ради спасіння, і що Бог чинить для нас по сьогоднішній день і аж до другого Його приходу. Каже псальмопівець: «Чим я віддячусь за любов, яку дав мені Господь?» Любов'ю за любов. Прийняти Божу любов – це полюбити Бога понад усе. І з тієї великої любові і вдячності Богові полюбити одні одних, наших братів і сестер, які поруч з нами в щоденному житті. Бо, як каже святий Іван Богослов, хто каже, що Бога любить, а ненавидить ближнього свого, той неправдомовець, нема в ньому правди. Бо неможливо казати, що я люблю Бога, а ненавидіти свого ближнього. Любов до Бога, прийняття цієї любові вимагає від нас
віддання і самопожертвування в ім'я наших братів і сестер, тих, які поруч з нами. В щоденному житті, в сім'ї, в родині, ділення цією любов'ю. Чоловік дружині, жінка чоловікові віддає цю любов, служачи одне одному, батьки дітям, діти батькам, сусід сусідові в наших монаших чернечих спільнотах, парафіяльних спільнотах. Співпричастя, сопричастя, ділення цією любов'ю – це посвята, віддання себе іншим. І тих дарів, і тих талантів, які Бог нам дав, і які кожен з нас маємо, і в собі не закриваємо, а ділимось одні з одними. Хто добрим словом, хто кусником хліба, хто грошима, тим, які в біді, в нужді, в хворобах, завжди це ця любов, це агапе є у Христовій Церкві від самих початків по сьогоднішній день. Як чудово пише святий апостол Лука в Діянні апостолів. В перших громад християн було одне серце, одна віра, одні думки. Все було спільне. І серед них не було нікого, хто в чомусь би був потребі. Були так, як і сьогодні, багатші, бідніші, дуже багаті, дуже бідні, але всі ділились тими дарами і з тими, які не мають, з любові. І було одне серце, і одні думки, і одна віра. Нехай сьогодні свято Божої любові, це торжество Божої любові торкнеться кожного нашого людського серця. А ми дякуємо Богу за ту Його любов до нас і за те все, що Бог зробив і чинить для нас, бо Він нам служить по сьогоднішній день завжди через хрещення, через таїнство миропомазання, прощаючи гріхи в сповідальниці нам і причащаючи нас собою, своїм життям, своїм божественним тілом і пресвятою кров'ю. Він входить в наше серце, в нашу душу. І через нас Він любить. Неможливо, щоб людина, яка щодня молиться, слухає Слово Боже, читає Святе Писання, над ним роздумує, сповідається часто, причащається. Неможливо, щоб та людина ненавиділа, чинила гріх, беззаконня, зло, і щоб та людина не любила. Гасло християн – це є любов, любов і ще раз любов. Посвята, жертва одне в ім'я іншого. Під прапором Христа, під прапором цієї любові, яку Церква сьогодні показує, пригадує нам у Пресвятому Христовому серці, яке є символом цієї любові, який показав це серце проколене списом праведній святій Маргареті Алякок у Франції. Більше 500 років тому і сказав, о серце, яке так людей полюбило, а яке стільки зазнає від них невдяки і погорди. Нехай кожен з нас прийме цю любов, дякує Богу і буде вдячний. І цю любов до Бога втілює в щоденному житті любов'ю до наших ближніх. Величаємо Тебе, життєдавче Ісусе Христе. Почитаємо найсвятіше Твоє серце, яке любов'ю до людей палає. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.